Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ Новини Луцька». У студії для вас працює Вікторія Бондар. Сьогодні у Луцьку під стінами облдержадміністрації відбувся мітинг. Політична партія «Батьківщина» прийшла звернутися до керівників області. Що вимагали активісти, дивіться далі у сюжеті. Ми говоримо «ні» продажу землі. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагає підтримати мораторій на землю. Сьогодні під стінами ОДА вони організували спеціальну акцію. Палець Ігоря Петровича щодо необхідності продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення в Україні та проведення всеукраїнського референдуму. До 2018 року в Україні діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Однак же в цьому році, уже перед прийняттям бюджету, Кабінет міністрів, Національний банк України та президент України взяли на себе зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, яким прикриваються на прийняття відповідних законів щодо запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення. Більше півсотні активістів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібралися, аби висловити свою думку щодо продажу землі в Україні. Вони вимагають продовжити мораторій. Хочуть, щоб кожен громадянин сам розпоряджався своїми земельними ділянками. Тому підготували відповідне звернення на ім'я обласного керівництва. Акція наша націлена на те було, що не дивлячись на те, мешканцем якої громади ти є, але все ж таки ти є українцем. І подбати за найцінніше багатство і нашої країни землю має можливість і право кожна особа, кожна людина, яка проживає, навіть якщо в місті Луцьку. Ми висловили свою думку, своє бачення, а також позицію нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко про те, що в період війни, в період такого хаосу, який відбувається в нашій країні, здійснювати продаж землі в приватні руки – це є злочином проти нації. Вільний ринок землі проводити не можна, вважає перший заступник голови Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Козюра. Адже тоді земля попаде в одні приватні руки. Більше того, її скуплять за безцінь. Позиція «Батьківщини», що необхідно мораторій на продаж сільськогосподарських земель продовжувати. В силу того, 80% населення України знаходиться за межею бідності. У нас не створено і не запроваджено жодних механізмів підтримки фермерських і селянських господарств. В силу цього вільний ринок землі проводити не можна, тому що вся сільськогосподарська земля опиниться в двох-трьох руках в Україні, а в подальшому на ній будуть спекулювати. Тобто її за безцінь, за останні грошини скуплять в людей, які просто виживають на цій землі, а в подальшому, відповідно, продадуть і зароблять на цьому колосальні великі гроші. Такі акції сьогодні пройшли по всій Україні. Нагадаємо, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко уже зареєструвала у Верховній Раді України законопроект, згідно з яким пропонує продовжити мораторій на землю до 2022 року. Зоряна Жінчук, Володимир Литвінчук, «Сфера ТВ». Реформування лісової галузі знову в полі зору влади і громадськості. Парламентський комітет з питань аграрної політики та земельних відносин за участі науковців, лісівників та експертів обговорив стратегію реформування лісового господарства. Стратегію реформування лісового господарства України розглянув парламентський комітет з питань аграрної політики та земельних відносин. Участь в засіданні взяли науковці, народні депутати, експерти та лісівники. Виступаючи на заході, заступник голови Держлісагентства Володимир Бондар сказав, цитую, «При розробці нашого проекту стратегії ми сформували робочу групу із представників різних середовищ. Ці люди працювали над документом, який потім був винесений на обговорення з громадськістю. Безперечно, цей документ був рамковий, він давав вектори розвитку». Проте, за його словами, запропонований альтернативний варіант проекту стратегії реформування лісової галузі, на його думку, зробить лісове господарство неживим. Тому що, як показує практика, певні положення в кінцевому випадку можуть призвести до закінчення не лише реформування, а й існування всієї лісової галузі України. Щодо розподілу фінансування всередині галузі, то, за словами Володимира Бондаря, єдиним правовим і ефективним механізмом є створення лісового фінансового фонду, джерела якого будуть прописані. Зупинився він на низці важливих моментів, які необхідно вирішити, зокрема, щодо рівної системи продажі деревини та єдиного обліку для всіх лісокористувачів. Також, за його словами, у проєкті стратегії, розробленої робочою групою Держлісагентства, було передбачено заборону передачі лісів у концесію. Підсумовуючи, заступник голови Держлісагентства Володимир Бондар наголосив, що стратегія має бути справді стратегією розвитку галузі, щоб лісове господарство України працювало.
1 грудня пункти видачі дозволів Державної служби України з питань безпеки на транспорті відновили видачу дозволів на поїздку по території Польщі при виконанні перевезень пасажирів та вантажів автомобільним транспортом у міжнародному сполученні. До цього часу ця процедура була призупинена у зв'язку із закінченням або несвоєчасним отриманням дозволів на здійснення міжнародних автомобільних перевезень Республікою Польща. Ковальський пункт видачі дозволів, зокрема, станом на 7 грудня видав їх більше 2,5 тисяч. Відтак усі вантажні автомобілі, які в очікуванні дозволи накопичились на парковках прикордонних з Польщею волинських міст та селищ, масово вирушили в міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення «Ягодин» для завершення митного оформлення в режимі «Експорт». Відповідно, станом на 2 грудня в напрямку виїзду з України утворилася черга у 195 вантажівок, а 6 грудня станом на 20.00 у ній стояло уже понад 800 авто. Волинська митниця роз'яснює, що згідно із технічними характеристиками та міжнародними договорами з суміжною стороною, максимально допустима здатність цього пункту пропуску для вантажних автомобілів в режимі «Експорт» становить 200 одиниць за зміну, 400 за добу. Митний пост «Ягодин» працює в штатному режимі, оформляючи за зміну на виїзд з митної території України від 190 до 215 транспортних засобів. Проте таке навантаження є максимально допустимим, пояснює начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький. До Луцька з'їхалися футбольні активісти зі всієї області. Приїхали і представники Федерації футболу України. А все тому, що обирали керівництво футболу на Волині. Хто ж з кандидатів переміг – далі у сюжеті. Федерація футболу Волині обрала нового керівника, точніше, старого нового керівника Віталія Кварцяного. Нагадаємо, він займає цю посаду вже 4 роки, і найбільшим його досягненням є виліт луцької команди з прем'єр-ліги. Сьогодні ж на позачерговій конференції Федерації у Луцьку Кварцяний пообіцяв розвивати дитячий спорт, співпрацювати з органами влади, хоча він і так є депутатом обласної ради, і підтримувати розвиток футболу у районах. Ми маємо досвід роботи з дитячими командами, з дитячим футболом і будемо його розвивати. Це друге питання. Третє питання – наша співпраця з футбольним клубом Волинь, який предоставляє умови для функціонування Федерації футболу Волині. Три. Четверте – нам важлива субординаційна робота з адміністрацією області. Адміністрація, депутати обласної ради, депутати міської ради, різні види міністерств, спорту, освіти і так далі. Для того, щоб це все розвивалось. На посаду керівника Федерації футболу на Волині претендувало два кандидати – Віталій Кверцяний та заступник прокурора області Ярослав Голинський. Ярослав Голинський каже, що для волинського футболу на сьогодні потрібен кваліфікований менеджер та юрист, яким він і є. Хотілося змінити, і хочеться далі, звичайно, змінити ситуацію в волинському футболі на краще. Звичайно, багато питань виникає, чому, як поєднувати з моєю посадою діючою, роботою в правоохоронних органах, але в мене є бачення, в мене є люди, в мене є програма. І я сподіваюсь, при моїй перемозі, можливо, я б це зміг реалізувати. Хочеться, тому що я люблю футбол. З дитинства я слідкую за футболом, займаюся на аматорському рівні, на, скажімо так, непрофесійному. Ось мені це цікаво, я хотів щось змінити. Кварцяний і його підтримка заявляли про чесність, прозорість та демократичність роботи як федерації, так і зборів. Хоча відмовили у реєстрації кандидатом на пост голови Олександру Жуматію, який, до слова, розбирається в футболі. Адже був членом виконкому Федерації футболу України. Федерація футболу Луцького району вчасно подала всі необхідні документи, що було, в свою чергу, підтверджено Федерацією футболу України. Але всупереч здоровому глузду, всупереч всім нормативним документам, все-таки Федерація футболу Волині не допустила мене до демократичних виборів, позбавивши можливості громади, яка мене підтримує, приймати участь у виборах. І я залишаю за собою право оскаржувати будь-які рішення конференції, так як я її взагалі не вважаю легітимною. Врешті більшість делегатів районних організацій підтримали кандидатуру Віталія Кверцяного. Очевидно, федерація не хоче змінювати і розвивати футбол на Волині, а залишити все так, як було. Зоряна Жичук, Володимир Твінчук, Сфера ТВ. У наступному ж сюжеті ми розповімо про те, як лучанка їздила в Дубаї на відпочинок, точніше, чому вона туди так і не доїхала.
Україна та Об'єднані Арабські Емірати домовилися про безвізовий режим, повідомляє «П'ятий канал». Відповідний меморандум підписали за результатами переговорів президента України та прем'єр-міністра Об'єднаних Арабських Еміратів. Після того прес-служба Петра Порошенка повідомила, що угода має вступити в дію з грудня місяця. Знаючи про ці нововведення, лучанка Анастасія Дуда вирішила скористатися можливістю і поїхати на відпочинок. Проте не так сталося, як гадалося. У львівському аеропорту сказали, що нічого про безвіз з Еміратами не чули. Я вирішила з цим безвізом скористатися і купити квитки саме 1 грудня, спробувати побути першою українкою, яка скористалася цим безвізом. От я приїжджаю в львівський аеропорт, проходжу стійку реєстрації, і мені кажуть: "Дівчинка, а де ваша віза електронна в Дубай?" Я кажу: "Дівчата, з 1 грудня, віза до Дубаю не треба." Вони такі в шокі, кажуть: "Ну, ми не знаємо про це, в нас якби не повідомляли, тобто електронна база не оновлена, тому якби нам треба вашу візу." Натомість запропонували полетіти в Туреччину, а звідти спробувати добратися в Дубаї, якщо пощастить. Мені дають в руки ось цей білет. Без мого дозволу вони мене реєструють до Стамбулу, тобто не через транзит, а щоб я з Стамбулі виходила. І кажуть: "Ну, це для вас найкращий варіант, якщо ви прилітаєте в Стамбул і вам повезе, от вас пропустять в Об'єднані Арабські Емірати без візи, тому що ми не можемо вас пропустити без візи, тому якби зареєстрували вас до Стамбулу." Аби вияснити ситуацію, керівництво аеропорту телефонувало в профільне міністерство, на що їм відповіли наступне. Приходить до мене цей адміністратор цього аеропорту, каже: "Ура, ми дозвонилися в міністерство." І вони сказали, що, ви самі розумієте, інформація інформацією, тобто це якийсь був піар, тобто кажучи, що, але офіційної відповіді від Об'єднаних Арабських Еміратів ніхто не отримував. Тобто до кінця року з візами це точно, але ви можете зайти в інтернет, просто весь інтернет кипить тим, що без віз. От, але до кінця року буде з візами, можливо, з 18-го року. Врешті 5 годин в аеропорту, 3 перевірки багажу, зіпсовані нерви та настрій. І замість Дубаї – рідний Луцьк. Зоряна Жичук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. Вот так. Це все, що встигли підготувати наші журналісти. Зичу вам об'єктивної інформації та надійних людей поряд. Дякуємо, що цей час провели з нами. Бувайте!